Я вітаю усіх, хто щойно долучився до парламентського ефіру. Ми продовжуємо розмовою із гостем у студії. Наш гість – народний депутат від фракції блоку Петра Порошенка Олександр Дехтярчук. Пане Олександре, доброго дня. Доброго ранку. У парламенті ви працюєте в Комітеті з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. І ми знаємо, що цього тижня працівники місцевого самоврядування відзначатимуть своє професійне свято. От хотілося б від вас почути, як від депутата, який працює саме в цій сфері, де ми сьогодні в реформі децентралізації, які в нас плани і наскільки успішно ми цим шляхом йдемо. Дякую. Ну, перш за все, хочу приєднатися до тих вітань, які будуть лунати. Це в першу чергу військовослужбовцям Збройних сил України, з Днем Української армії. От. І, звичайно, з Днем працівників органів місцевого самоврядування. Якщо в попередні роки тих, хто працює в органах місцевого самоврядування, жартома це свято називали не самоврядування, а самоврятування, то наразі десь можна впевнено говорити вже про такі навіть не паростки, а становлення українського самоврядування в Україні. Це перерозподіл місцевих бюджетів на користь саме місцевого самоврядування. Понад 60% зосереджено на місцях фінансів держави. Такого ніколи, власне, не було. І децентралізація однозначно це, мабуть, чи не єдина успішна реформа, яку потрібно вітати. Зараз в Києві відбувається форум місцевого самоврядування за участі президента України, прем'єр-міністра України. На форумі буде однозначно обговорено перспективи розвитку. Є питання, пов'язані з тим, що ми підійшли саме до тієї межі, коли потрібно визначатися. Я є прихильником тієї думки, що децентралізація шляхом утворення об'єднаних громад на основі закону про добровільність об'єднання громад уже в певній мірі вичерпала себе. Що має прийти на заміну? Як на мене, потрібно врегулювати питання. На 70% країни на сьогоднішній день живе за правилами децентралізованої країни і 30% живе за старими правилами. Таким чином, дві країни в одній. Ну, я вважаю, що це неправильно. І коли, зокрема, на Раді регіонів виступав президент України, то він говорив про своє бачення і свою готовність вносити конституційні зміни, що стосовно децентралізації, що в Конституції з'явилося поняття громади, от то, що потрібно проводити адміністративно-територіальну реформу, чітко потрібна дискусія і зрозуміла дискусія стосовно майбутнього районів. Є спроба зараз реєструвати окремими законопроектами, наскільки я пам'ятаю, 5 таких районів в розумінні такого експерименту пропонується створювати в Україні, але я би все-таки підтримував би все-таки ідею адміністративно-територіальної реформи. Комітет, напрацьований відповідний документ, має про засади адміністративної політики, територіальної політики в Україні. Наразі треба політична воля і готовність Верховної Ради проголосувати цей законопроект, адже вибори 2020 року місцеві однозначно мають відбуватися в нових адміністративних умовах, тому що ми знову втратимо час, знову на один термін скликання місцевих тобто депутатів. Тобто особливого часу на зволікання його і немає, так? Звичайно. Цю роботу треба розпочинати. Є інші речі, які треба врегульовувати. Це законопроект, який діє про вибори в органи місцевого самоврядування. Є багато недоліків в цьому законопроекті. Знову ж таки, ми маємо два різних підходи. В громадах, які створені, наприклад, навколо міст, вибори відбуваються на пропорційній системі. В громадах, які навколо, центрами яких є сіл чи селища, села вибори відбуваються, наприклад, на мажоритарній основі. Тобто нам потрібно ці речі врегулювати, потрібні запобіжники в цьому законі, аби ті, хто програв фактично вибори, не купували місця у своїх попередників, ті раптом відмовляються, і вони ставали депутатами місцевих, обласних рад. Ну, тобто багато речей, які потрібно вдосконалювати. Коли французів запитуєш, коли має закінчитись децентралізація у Франції, наприклад, а в них вона почалася в період з Наполеона, як вони люблять говорити, то вони кажуть, вона не закінчується ніколи, тому що немає межі вдосконаленню. Вдосконаленню в тому числі і децентралізації. Це дуже цікаві речі. Абсолютно в Україні мало задіяний закон про співробітництво територіальних громад, адже цей закон дозволяє створювати унікальні речі. Громади можуть поєднувати свої фінансові ресурси, можуть гуртуватися, об'єднувати людські ресурси для вирішення дуже-дуже багатьох проблем і багатьох речей.
самого різноманітного характеру і самого різноманітного плану. Це від створення спільних контролюючих органів до спільних екологічних програм, до спільних комунальних програм. Таких можливостей місцеве самоврядування, власне, ніколи не мало, як має зараз. Пане Олександре, ну не можу не запитати вас за поточну ситуацію. Маємо певну юридичну колізію стосовно проведення перших, зокрема, місцевих виборів в об'єднаних територіальних громадах. Неоднозначна позиція стосовно того, чи можна проводити такі вибори в режимі воєнного стану. Що ви скажете з цього приводу? Я думаю, що все-таки більш логічним було би зачекати цих 30 днів, на які введено військовий стан. Є велика надія і оптимізм, що наступних кроків з боку Російської Федерації агресії не буде, і за 30 днів країна повернеться до нормального цивілізованого життя, а в даному випадку використає цей час для збільшення своєї обороноздатності країни, для єдності країни. От, і тому що вибори – це не лише там прийти на виборчі дільниці, це підготовчий процес, який вже, в принципі, у значній мірі календарний план проведення його порушений. Все-таки будь-який воєнний стан – це є обмеження прав і свобод громадян. І я є прихильником тієї думки, що так, як відповідно є до Конституції, проводити вибори відповідно в умовах невоєнного стану за якісь 30 днів перенести. Але Верховна Рада може все, і думки різні в парламенті. В будь-якому випадку, якщо я буду бачити, що є воля проводити ці вибори більшості в парламенті, я таке рішення в такому випадку підтримуватиму. Пане Олександре, ну і в продовження теми реформи децентралізації, але вже в бюджетному контексті. Ми знаємо, що в порядку денному цього тижня ініціатива про середньострокове бюджетне планування. Скажіть, чи зачіпає вона, зокрема, і питання місцевого самоврядування? Звичайно. Середньострокове бюджетне планування – це є дуже хороша, гарна річ, яку ті, хто працював не один рік в місцевому самоврядуванні, завжди хотіли мати. Мова йде про те, що ми будемо, громади не будуть жити одним днем чи одним роком, точніше, коли затверджувалася на один рік програма соціально-економічного розвитку. Так, були якісь стратегії, але в даному випадку на державному рівні чітко розробляється на основі, наголошую, програмно-цільового методу використання коштів, розробляються перспективи і стратегії розвитку місцевих територіальних громад. Це надзвичайно добре. Мова йде про трьохрічне планування. Взагалі в світі практикується 3, 5, 7 років. На окремі країни мають 21 навіть рік планування. В даному випадку я вважаю, що трьохрічне планування є оптимальним для України. Це дозволить громадам визначитися з пріоритетами, розрахувати ресурси, наприклад, на планування в тому числі і капітальних об'єктів інфраструктури. Адже можна залучати спільно кошти як державного бюджету, так і місцевих бюджетів. Це і ті самі дороги, це і, знову ж таки, інфраструктурні великі проекти. От, наприклад, приміром, на окрузі, який я представляю, ми раніше і мріяти не могли. От в місті Дубно маємо намір з міською владою спільно проєктувати новий басейн, про що ніколи ми не могли мріяти в попередні роки. Новий дитячий садочок на 6 груп в селі Борбен Линівського району. Вже цього року почали будувати школу. От, тобто, якщо середньо є трьохрічне планування, ці речі розплановуються, ресурси, плани на кілька років наперед, і це дуже важливо і дуже добре. Є перспектива, що вже завтра норма буде проголосована в парламенті? Звичайно, я думаю, що так. Ну, будемо на це сподіватися. Пане Олександре, ви почали із привітань нашим військовим. 6 грудня – День Збройних Сил України. І от з цього приводу у Верховній Раді ціла низка законопроєктів, які з одного боку і соціальні гарантії для військових, і інші проблемні питання. Які пріоритети, на вашу думку, в цій сфері? Ну, український парламент завжди розглядав закони, які стосуються військових, першочерговими. Однозначно, українська армія є нашою гордістю і ми з задоволенням підтримували статтю видатки у бюджеті, майже 220 мільярдів гривень, де є підвищення заробітної плати контрактникам. Це абсолютно правильні речі, тому що в умовах, в яких перебуває наша країна, війни, практично війни з боку Російської Федерації, ми маємо усіляко підтримувати українську армію. Завтра український парламент розглядає ще один законопроект, який віддає нарешті данину шани. Наголошую, за 27 років незалежності, завтра в порядку денному, саме цей український парламент, який однозначно є патріотичним, розглядає законопроект про прирівнення учасників бойових дій від Української Народної Республіки, сторіччя революції, якої ми відзначаємо, до армії Бульби Боровця, до Української повстанської армії, всіх звитяжних змагань до учасників бойових дій.
Взагалі підрахували, що таких людей в Україні не так і багато. Це у нас 1201 особа. Загалом з державного бюджету України потрібно 35 мільйонів гривень. Це не такі великі гроші для державного бюджету. І дуже прикро, що за всі роки, на жаль, не дійшло в українській держави, руки не дійшли до вшанувати тих людей, які справді віддали своє життя по таборах, які зберегли українську національну ідею. І для мене це надзвичайно важливо. Прийняття цього законопроекту, бо я працював трошки із комітетом пана Третьякова, щоб цей законопроект все-таки з'явився в даному випадку. От я буду задоволеним голосувати за цей законопроект. Пане Олександре, ну і питання геополітичної ваги також на порядку денному цього тижня у парламенті. Говоримо про головного ворога для України сьогодні, Російську Федерацію. І нині в країнах діє договір про дружбу та співробітництво. Якою має бути відповідь на цю ініціативу Верховної Ради? Ну от, їдучи до вас, бачив банер Петра Олексійовича, де чітко геть подалі від Москви. Я підтримую цю позицію, от, якомога далі від Москви. До речі, свого часу Симон Петлюра аналогічне гасло озвучував. Геть подалі від Москви, однозначно, що цей договір потрібно розривати. Є певні формальності, тобто комітету потрібно спочатку розглянути ноту, якою Україна звернулася десь місяць тому до Російської Федерації. Про який договір ми говоримо? Договір, де записано, що кожна з учасників договору поважає територіальну цілісність, непорушність кордонів. Мабуть, і одне, і друге віроломно порушено, віроломно знищено, і говорити про дружбу і співпрацю наразі не доводиться. Пане Олександре, якщо говорити про документ, на який можна посилатися, чи не приберемо ми таку можливість для себе? Я думаю, що ці речі, я вчора робив таке опитування на своїй сторінці у соціальних мережах, і більшість людей висловилися на підтримку все-таки розірвання такого договору, публічного розірвання. Інше питання, що окрім цього договору, Україна, за підрахунками експертів, має, одні кажуть, понад 10, а інші кажуть, що близько 300 ще інших документів, які врегульовують питання відносин України і Росії. Тобто тут потрібно підходити виважено, бо ми пам'ятаємо свого часу, я не є прихильником торгівлі з окупантом, але є речі, які Україна, наприклад, сама не виготовляє, в Україні, наприклад, немає, чи в наших союзників. Тому дуже обережно підходити до цих речей, аби не нашкодити розвитку української економіки. Але що стосується політичних моментів, ми однозначно маємо свою проявити чітку позицію. Тобто договір про добросусідські відносини в даному випадку є неприпустимим. Пане Олександре, ну і на завершення не можу не запитати вас за ще один договір, який є свідченням того, що не лише двосторонні, а й міждержавні договори, де багато сторін, не виконуються. І от мова йде про Будапештський меморандум саме сьогодні. В цю дату, 24 роки тому, він був підписаний. Чи яка от ваша реакція на те, що не лише країна-підписант, країна-гарант його порушила, а й те, що не були виконані його засади, які були прописані в ньому? За однією своїх світ, я є істориком, і для істориків діє правило, що будь-якого політика, будь-які історичні події потрібно оцінювати лише в контексті того часу, в якому ця людина жила і приймала відповідні рішення. Звичайно, з сьогоднішньої позиції ми, як і більшість українців, так от жалем згадуємо українську ядерну зброю, український потенціал. Мабуть, ми би не мали тієї війни, аби зберегли свій потенціал. Інше питання, от, чи ми би могли його зберегти в тих умовах, в яких перебувала Україна в 90-ті роки, це інше питання. Однозначно, що країни, які стали гарантами Будапештської угоди, нам потрібно працювати більше в цьому напрямку, що і робить президент України, аби все-таки нагадувати країнам Європи, Сполученим Штатам Америки, що вони дали гарантії незалежності суверенітету України. В даному випадку хотілося б більшої підтримки, зокрема військової, з цього боку. Ну, будемо сподіватися, що цей шанс ще не втрачено, і, зокрема, і ці гарантії, вони ще будуть виконані це для України. Це завдання для нашої дипломатії. Я вам дуже дякую за цікаву розмову і за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Олександр Дехтярчук, народний депутат України, представник фракції «Блок Петра Порошенка», був гостем парламентської студії.